Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії я радий представити вам пана Івана Стечинського, співробітника Інституту національної пам'яті України, кандидата історичних наук, і пані Наталію Казьонову, начальника відділу інформаційного забезпечення Білогородської громади. Наша сьогоднішня зустріч присвячена такому новому відносно явищу в українській новітній історії – це алеї пам'яті. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от Інститут національної пам'яті був створений в 2006 році, перезапущений в 2014 році. Тобто ідеї, які були закладені в основу створення цієї інституції, вони якось не передбачали ще створення таких явищ, от як алея пам'яті. Тобто це якась нова форма меморіалізації. Яка роль алеї пам'яті взагалі в тому, щоб підтримувати національну пам'ять України? Український інститут національної пам'яті, він не створювався для того, щоб меморіалізовувати сучасну війну, сучасні військові конфлікти. І тут треба також зазначити, що це не суто українське явище. В країнах Центральної та Східної Європи існують інститути національної пам'яті, які займаються проблемними питаннями історії ХХ століття. Тобто це посттоталітарні суспільства. Ось. Але з 2014 року сталося так, що інститут став, по суті, одним з таких ключових дієвців в цьому процесі. Якщо ми говоримо про алеї пам'яті, то це є якраз виявом такої народної, стихійної, хоча зараз вже можна казати, що це і не зовсім стихійна меморіалізація, тому що до неї дотичні органи місцевого самоврядування, тобто це вже не робиться стихійно. Ось роль інституту в цьому – то це методологічна підтримка і сприяння. Скажіть, будь ласка, пані Наталі, от в Білогородці алея пам'яті була створена в якому році? Відкриття Алеї Слави Білогородської громади відбулося напередодні роковин повномасштабного вторгнення в лютому 2024 року. І на той момент вже скільки було? Вже було понад 30 захисників, чиї стели ми розмістили. Це, власне, першим загиблим в Білогородській громаді був Олександр Саєнко, захисник Донецького аеропорту. Він загинув в лютому 2015 року. Ну і потім уже решта – це наші захисники, які загинули в 2022, 2023 і на початку 2024 року. Скажіть, будь ласка, як ідея створення такої алеї була сприйнята громадою? Чи це була громадська ініціатива? Хто взагалі ініціював це? Чи всі раптом погодилися, що так нам це треба? Ініціатором був наш голова Антон Михайлович Овсієнко. Принаймні, я від нього першого почула, що Наталю є завдання, ми робимо алею слави. Але, як на мене, головним ініціатором цього була ця страшна війна і ці страшні і неоціненні втрати, які понесла, зокрема, і наша громада. Тому що ми самі тут перебували 3 роки тому в цей час в зоні активних бойових дій. Були загиблі наші захисники і були загиблі цивільні. Тобто у нас цей відлік почався, власне кажучи, з 24 лютого. І коли вже кількість дописів пам'яті, кількість сповіщень сім'ї, як вони називаються, воно в певний момент досягає якоїсь критичної точки і стає зрозуміло, що вже недостатньо алей слави на кладовищах з цими прапорами, що наші захисники потребують гідного вшанування, публічного вшанування пам'яті. Тобто це такий унікальний досвід, негативний досвід, важкий, але він є потрібною частиною національної пам'яті сьогодні. От, пане Іване, скажіть, будь ласка, за кордоном щось подібне є? Адже таких конфліктів, в якому ми зараз знаходимося за кордоном, вже давно не було. Війна в Югославії, війна в Грузії – це відносно нещодавні військові конфлікти. В нас ще не надто досліджений цей закордонний досвід, якщо вже так точно говорити, але от в цьому об'ємі, який є в Україні, то таке явище, як Алея Слави, це, напевно, що одне з перших.
Як ви думаєте, таке явище, як Алея Слави, яку роль вона може відігравати для того, щоб обстоювати позицію України на міжнародній арені з цим от унікальним досвідом меморіалізації, показати світу? Ви бачите? Як колега зазначає, що це те явище, яке, звичайно, оприявнює взагалі от втрати там в будь-якій територіальній громаді. Не кожна людина піде на кладовище. Тобто, от і дійсно, ми з 2014 року там пропонували і обстоювали ідею секторів військових поховань. Але потім вже з'явилася ідея, що тут, типу, має бути інформація про втрати, яка більш була б доступна. І таким чином з'явились ці алеї слави, по суті, там на центральних площах міст, на центральних площах громад. Роль це відіграє велику, тому що якщо хтось приїжджає в Україну, там в будь-який населений пункт, де є ця алея слави, він безпосередньо бачить, які втрати це для громади, що інколи вони дуже-дуже великі там і в масштабах громади і так далі. Тому це як така, не лише інформаційна, головно інформаційна, але й от морально-психологічна теж дуже важлива річ. Зазвичай такі алеї десь в центрі знаходяться, так? Зазвичай так. Тобто в Білогородській громаді, розкажіть, будь ласка, де саме розташована Алея Слави? Алея Слави розташована у Білогородці, біля сільської ради, тобто так, у самому центрі нашої громади. В лютому 2024 року, коли ми її відкривали, у нас було 2 ряди стел, через півроку вже стало 4 ряди стел, зараз їх 6. І, як на мене, це дуже важливо, що люди, які просто проходять повз сільську раду, які приїжджають по справах до Центру надання адміністративних послуг або до самої сільської ради, що вони приходять туди, на алею, вони читають ці історії, і вони більше дізнаються про своїх же сусідів, знайомих або незнайомих людей, які відстоювали, виборювали незалежність України, нашу свободу і віддали за це життя. Не буває такого, щоб я, наприклад, впродовж дня не бачила, що ніхто не зупинився, ніхто не прочитав. І, звісно, це дуже важливо для рідних. Вони приходять, вони залишають квіти, вони там сідають, ми поставили такі спеціальні лави, вони сідають на ці лави. Це для них теж місце пам'яті, і для когось це єдине місце пам'яті, яке вони мають. Отже, виходить так, щоб було прийнято рішення, що ці люди заслуговують на те, щоб їхню пам'ять було вшановано саме в центрі населеного пункту, а не десь там під лісом чи край міста. Власне, вирували певні ідеї, що там у лісочку є гарне місце біля кладовища. Я цю думку категорично не поділяю, тому що з моєї точки зору, як людини, для якої війна почалася ще в 2014 році, ми маємо знати якомога більше про те, якою страшною ціною Україна відстоює своє право бути, існувати і які жертви приносить. Тому що це здебільшого молоді, гарні хлопці, багато хто добровольці, хто йшли за покликом серця. Вони проявили звитягу, вони віддали життя. І це гідне вшанування пам'яті. Якщо ми почнемо щось забувати або упускати, то ми дуже швидко опинимося в стані діда воювали. Це моє глибоке переконання. З власного досвіду можу підтвердити, що сприйняття смерті під час військових дій, воно зовсім інше, відрізняється від того, як ми сприймаємо смерть в мирний час. Людина, з якою ти був в бліндажі хоча б тиждень, а потім її десь вбило, і це вже сприймається як особиста трагедія, що це втрата члена родини. Як на рівні громади втрата такої кількості людей, якось це змінює сприйняття взагалі війни? От ваша особиста думка, як воно працює на такому особистому рівні? По-перше, я би зазначила, що у нас активна громада. І коли у нас відбуваються церемонії прощання, то люди змінюють плани, долучаються до церемоній, до живих коридорів.
І якось був такий один інцидент, ховали хлопця, це родина внутрішньо переміщених осіб, ну просто їх тут ще ніхто не знав. І на кладовищі було мало людей. І була дуже така жорстка дискусія в одному з місцевих чатів. І я хочу сказати, що з того часу, наприклад, в тому населеному пункті, де ця дискусія відбулася, то людей стало ходити на поховання набагато більше. Це працює і це спонукає людей дійсно купити там 2 квіточки, змінити якісь плани, прийти і віддати цю шану захисникові, який віддав життя за Україну. Пане Іване, от таке цікаве запитання для вас. Ми ж розуміємо, що війна, якою б вона довгою не була, вона не може тривати вічно. Рано чи пізно вона закінчиться, буде якесь завершення бойових дій. І час пройде 10 років, пройде 20 років. Ми переможемо, ми всі віримо в це. Пройде 50 років. Яка роль алеї пам'яті буде в майбутньому України? В майбутньому це будуть основи вже для якихось постійних меморіалів. Тобто зараз алеї пам'яті, в чому ще їхня суть? Що це тимчасова меморіальна форма, так як постійний меморіал громада з багатьох причин не може зробити. Тому що для типу меморіалу от в класичному розумінні, там, який ми його бачимо, або не в класичному, треба певний час. Треба, щоб дійсно конфлікт завершився, бо типу, чому для нас це зараз так важко, бо у нас війна триває. Ми навіть коли там робимо цю алею пам'яті, вона робиться завжди з думками, що ну, там треба, щоб було ще місце. Як би це зараз не звучало, але от так воно є. І ну, це основа під якийсь меморіал, який буде в майбутньому, грубо кажучи. Оце от одна з основних теж ролей алеї пам'яті. Досвід радянських часів показує, що військові меморіали часто перетворюються на абсолютно порожні, відірвані від життя, від потреб людей споруди. Що ну, люди там по святах ходили, там якісь квіточки носили, але врешті-решт згодом це почало викликати, ну, об'єктивно, роздратування. Оце побєдобєсіє, те, що воно і... Це через те, що немає Радянського Союзу зараз. Перевага алеї пам'яті в тому, що це жива, така болюча форма, це відкрита рана, це свідоцтво того, що ось вона рана і ось вона кровоточить. Як зробити так, щоб ми, ось, як кажуть, не забронзовіли? Нинішня війна – це як наша війна за відстоювання незалежності. Тобто тут очевидно, що ми не забронзовіємо в плані того, що цей досвід, який був ось ну, з багатьма нами, і він буде з нами поряд. От. Щодо форм меморіалізації, то тут можна, звичайно, шукати вже якусь таку найбільш прийнятну форму, ну, яка буде якраз сприяти тому, щоб це не забувалось, грубо кажучи. Тому що ну, зараз, коли ми говоримо про радянські меморіальні практики, це знову ж таки, так, зараз ми про них так говоримо, бо ми вже не живемо в Радянському Союзі, його вже там давно немає і так далі. І через це так пам'ять затирається. Ось, але тут теж треба пам'ятати, що от цікавий досвід там Першої світової війни, вже зараз Другої світової війни, Української революції, до речі, це коли Україна взагалі стала незалежною державою, що це от такі важливі дуже події, а вони забулись. І от тут нам треба, звичайно, зробити все, щоб з цією війною так не сталося. От зараз там алеї пам'яті – це є одним з таких заходів, які дозволяють це зробити. Як буде в майбутньому, побачимо. Тому що зараз в Україні дуже багато дискусій, які форми пам'яті відходять, які є нові форми пам'яті, там як індивідуальної, так і колективної. Це все дуже сильно дискутується. Я думаю, що буде ще одна дискусія вже після завершення війни, коли на це вже можна буде так дещо подивитись, скажімо, відсторонено. І от тільки тоді в нас вже з'являться якісь, очевидно, нові форми або нові старі, бо тут теж цікавий момент, що багато чого радянського це насправді є ну, світові практики. Наприклад, вічний вогонь і могила невідомого солдата – це не радянські речі. Це світова меморіальна військова культура, яка зародилась після Першої світової війни у Франції, в Великій Британії, там, в незалежних державах, які тоді утворились. Тобто, очевидно, що і це матиме місце, але вже переозначене як українське.
Важливою частиною міжнародного досвіду пам'яті є вшанування полеглих. От, наприклад, 8 травня, відомо, що у Франції люди просто збираються біля цих меморіалів. Вони знають, що 8 числа треба прийти і згадати. От як ви думаєте, воно в нас, наприклад, буде приблизно так само відбуватися, правда ж? Очевидно, що буде відбуватись вже в нашому контексті, але щось таке саме. Тобто міжнародний досвід, він дуже великий. Є 11 листопада, це День пам'яті майже в усьому світі, в багатьох країнах, які брали участь у Першій світовій війні. А так як у Першій світовій війні на момент Першої світової війни була задіяна більша частина світу абсолютно, тому цей день актуальним є для багатьох. Тобто це відвідування кладовищ, відвідування пам'ятних місць, але знову ж таки про це буде вже гарно говорити, коли завершиться війна. В нас буде дата. Так, по-перше, в нас буде дата, в нас буде назва. Тобто буде хронологія певна, і тоді вже можна буде про це більш конкретно говорити. Бо зараз у нас є стихійність, тимчасовість, хоча теж у нас є зараз дуже цікаві моменти, коли стихійні меморіали включаються в офіційні дипломатичні протоколи. Як стіна Михайлівського монастиря, вона входить в офіційний протокол. Коли в Україну приїжджають іноземні делегації, вони відвідують цей стихійний, здавалось би, меморіал. Тому після війни буде інакше. Я би ще додала, що у Великій Британії ця культура теж на дуже високому рівні, тому що у заходах 8 травня, 11 листопада беруть участь старші члени королевської родини, тобто це дуже такі урочисті заходи, які висвітлюються в соцмережах, в медіа. І якщо пригадати навіть нашу новітню історію, то коли запропонували МАК як символ до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, мені здається, що в Україні, як то кажуть, людям це дуже зайшло. Цей символ дуже добре сприйняли і, наприклад, для мене за ці роки він уже став звичним і для офіційних комунікацій, і для особистих моментів, пов'язаних зі вшануванням пам'яті, наприклад, 8 травня. Можна вважати, що МАК як символ завершення Другої світової війни – це дуже вдале дизайнерське рішення, але ж ми розуміємо глибинний сенс цих рішень. Наприклад, розкажіть, хто робив дизайн алеї? Дизайн Алеї Слави робила я. Тобто, коли мені це завдання поставили, я намагалася сформувати технічне завдання для дизайнера, і в якийсь момент я зрозуміла, що у мене воно не виходить. У мене є картинка в голові, і я маю її втілити. Я тоді передивилася приклади Алеї Слави, сотень громад, мабуть, і великих обласних центрів, наприклад, і таких невеличких, в різних регіонах. І врешті у мене склався цей дизайн, як на мене, достатньо гармонійний і такий, який відображує сутність і сенс того, чим є Алея Слави. І якщо брати відгуки, то вони здебільшого схвальні. І найцінніші і найтяжчі подяки – це, звісно, від рідних. А таких у мене дуже багато. Пані Наталі, люди, мешканці громади, які приходять на Алею Слави, вони згадують своїх близьких родичів, тобто людей, яких вони дуже добре знали, любили. Чи є якийсь зворотній зв'язок, якась форма зворотньої комунікації між вами і громадою саме з приводу цієї алеї? Перш за все, я комунікую з рідними загиблих. Тобто, коли родина отримує сповіщення сім'ї, починається робота вже сільської ради, в якій беруть участь ритуальне КП з організації поховання. Я з комунікації з рідними для створення допису пам'яті за потребу організації живого коридора, самої церемонії, тому що це захід, його треба організувати.
Він жалобний, траурний, страшний, але він має бути організований. Тому ми в цьому беремо участь спільно з колегами, зі старостами. Обов'язково у нас узгоджується церемонія прощання з поліцією, з нашим громадським захистом, медики, щоб були. Це цілий первинний комплекс заходів. На виході ми маємо допис пам'яті, розклад церемонії, сама церемонія. Потім комунікація з рідними на цьому не завершується, тому що минає деякий час, ми вже починаємо працювати над вшануванням пам'яті на Алеї Слави. Це знову комунікація з рідними, щоб вони були готові до того, що вони побачать, коли прийдуть на Алею Слави. Крім того, зараз ми з колегою працюємо над тим, щоб врешті наповнити розділ Алея Слави на офіційному сайті Білогородської громади. І також ще будуть певні заходи, є така потреба. 1 жовтня минулого року, до Дня захисників і захисниць, ми відкривали стелу пам'яті в селі Гореничі. Там на той момент було розміщено 13 захисників, які пішли з життя, полегли в різні роки. Але це саме мешканці Гореничського старостинського округу нинішнього, ті, хто поховані на кладовищі в Гореничах, наприклад. Зараз ми вже відчуваємо і знаємо, що є така потреба, саме запит від рідних, що вони хотіли би, щоб такі меморіали тимчасові були і в Свято-Петрівському, і в Музичах, тому що, на жаль, за рік Алея Слави розрослася в 2 рази, навіть більше. Ми продовжуємо цю роботу, тобто комунікація з рідними не завершується. Як відбувається комунікація із суспільством вашого Інституту національної пам'яті? Насправді, так само для нас або представники громади, або громадських організацій можуть звернутися офіційним зверненням і запитати, по суті, будь-що з цього питання. І так само і ми комунікуємо з громадами. І навіть ці наші методичні рекомендації збереження пам'яті теж вони зроблені не на основі того, що ми собі придумали і ми так думаємо. Це якраз збір цих всіх запитів, обговорень і якесь оптимальне рішення ми робимо або як принципи меморіалізації, або як методичні рекомендації і так далі. Тобто, це безпосередня пряма комунікація з деякими громадами. Ми там співпрацюємо під час розробки меморіальних проєктів. Деякі громади нас запрошують до себе на якісь заходи, там теж дискусії, обговорення всередині, якщо є якісь проблемні питання. Так само і до нас часто звертаються з тим питанням, що тут загиблих, на жаль, дуже багато, яку найприйнятнішу форму можна знайти. Звертаються в тому числі щодо питань, пов'язаних з Алеями Слави, тому що були такі запити, щоб, наприклад, стандартизувати їх взагалі в Україні, щоб це був один вигляд і так далі. Тобто ви вивчаєте досвід меморіалізації, який є в окремих громадах? Здебільшого дійсно вивчення досвіду, його проговорення і комунікація, і вже на основі цього ми тоді робимо якісь наші висновки. Останнім часом дискутувалося в суспільстві ідея створення загальнонаціонального меморіалу. Меморіалізація – це процес, який триває. Тобто не можна ставити точку. Ще жодного разу не було, щоб, наприклад, після вшанування пам'яті на Алеї Слави, тобто коли ми додаємо, на жаль, нових захисників, до нас не зверталися рідні, то ми би хотіли, щоб розмістили нашого брата, сина, тата і так далі. Чому так відбувається? По-перше, якщо брати 22-й рік, коли було дуже багато таких моментів ще не пропрацьованих навіть всередині самих систем, дотичних до безпосередньо церемонії поховання, тобто хтось там губився,
відбулося. Да? Тобто хтось не зареєстрований в громаді, але тут проживав і тут похований. Якісь поховання навіть відбувалися без участі сільської ради, навіть таке було. Поодинокі випадки, але вони є. Не вистачало військових з військкоматів, щоб з почестями так само поховати. Так. Тобто це от 22-й рік, це особлива історія. Ми досі додаємо на Алею Слави захисників, які загинули саме в цей період. Ще дуже важлива складова – це захисники, внутрішньопереміщені особи або родини, які стали внутрішньопереміщеними особами, тобто ті, хто з нині тимчасово окупованих територій. Це теж та складова роботи, якій ми приділяємо достатню увагу з розумінням важливості, що саме таким чином ми зберігаємо цю пам'ять і робимо свій внесок у загальну меморіалізацію. Якісь екскурсії проводяться для дітей, наприклад? Так, у нас є перший ліцей, і викладач історії першого ліцею, він проводить уроки історії на Алеї Слави. Загалом заклади освіти нашої громади беруть активну участь в роботі Малої академії наук, це для школярів. І навіть вже проводили такі наукові дослідження, які саме стосуються нашої Алеї Слави. І там у дівчинки, яка це робила, дуже-дуже непогані і пристойні результати. Яке дослідження було проведено на Алеї Слави? Власне кажучи, дослідження було присвячене історії створення. Тобто, як ця робота відбувається, як вона формується. Да? Я давала матеріали дослідниці, інтерв'ю ми проводили окреме. Тобто це була така достатньо серйозна робота. Є інтерес з боку дітей, і це теж дуже важливо, як на мене. Безумовно, я якраз і хотів запитати, як діти реагують на цей об'єкт? Діти на цей об'єкт реагують як на частину свого життя, тому що вони всі є дітьми війни, яка триває з 2014 року. Зараз багато дітей, чиї батьки в Збройних силах України, є діти, хто втратили своїх батьків. І ми щоразу, коли проводимо заходи зі вшанування пам'яті там на Алеї Слави, ми долучаємо дітей, які зачитують імена захисників, і вони завжди дуже відповідально ставляться до цього, готуються, багато емоцій, сліз, голос, що зривається. Вони цей біль розуміють, вони його відчувають. Це їхня війна, це не війна, яка десь далеко. Безумовно. Так чи інакше, діти – це є носії пам'яті, скажімо так, в історичній перспективі. Нас не буде, вони пам'ятатимуть і своїм дітям про це розповідати. Так. Громадські організації, з якими ми співпрацюємо, вони роблять соціологічні дослідження, наприклад, щодо важливостей оцих Алей Слави. Тобто, бо там їх сприйняття може там в громадах певним чином вирізнятись. Чи були вже такі дослідження проведені, чи є якісь результати? В деяких громадах так, і в деяких громадах навіть дослідження проводяться ще, інколи проводяться обговорення, вони в ідеалі мають всюди проводитись. Безумовно, війна – це неприродній стан для людини. Людина на землі для того, щоб любити і творити, а не для того, щоб вбивати. Але з іншого боку, саме війна дає можливості проявити найкращі сторони людського духу. І оцей феномен смерті на війні, він є дуже потужним саме для національної пам'яті, для того, щоб ми передавали наступним прийдешнім поколінням це розуміння тої трагедії, яка відбулася. От як Інститут національної пам'яті працює з феноменом смерті, скажімо так, як потужним чинником національної пам'яті, коли йдеться вже про смерть, яка зараз відбувається, не колись там, не 100 років тому. Український інститут національної пам'яті – це він серед дієвців пам'яті, але не є основним. Збереження пам'яті про ветеранів російсько-української війни – це Міністерство у справах ветеранів України. На рівні органів місцевого самоврядування, точніше, на рівні громад, органи місцевого самоврядування займаються збереженням пам'яті. Хто як це осмислює? Тут по-різному, тому що
знову ж таки, от в тому, що ви сказали, і як я відзначив, що це філософське питання, воно дискусійне. Для когось смерть – це трагедія і крапка, для когось смерть – це як фактор пам'ятування. Перш за все, це для людини там особиста трагедія, хто б що не казав. Право Ось. на горювання існує, ми ж ніхто ж на його не забирає. Так, але як російсько-українська війна нинішня, очевидно, що це буде як основа вже для новітньої такої української ідентичності. Тобто ми зараз це бачимо по новітньому брендуванню Сил оборони України, Сил безпеки і оборони України, яке якраз розпочалось активно з 2014 року. Тому тут фактор російсько-української війни, знову ж таки, на жаль, ми до цього дійшли через це. Але як вже є, тому що ми інакше побачили багато сторінок історії з минулого, визвольні змагання, ту ж саму Першу світову війну. Про Першу світову не говорили так, по суті, до російсько-української війни в Україні. Зараз вона більше актуалізувалась. Тому, очевидно, що це буде такий поштовх, але як саме він буде виглядати, це ми побачимо вже в процесі. Як сказав один з гостей наших попередніх передач, держава не будується холодильниками і телевізорами. Вона будується пам'яттю. Тим, що ми пам'ятаємо події, які відбулися, ми пам'ятаємо смерті, які відбулися, і ми розуміємо сенси тих смертей, що люди не просто так померли, вони померли заради чогось. І оце ось передача цієї пам'яті в майбутнє, мабуть, і є отим двигуном, який тримає цілий народ. Зараз вже і в ході, і після російсько-української війни, то безумовно так. Це як одна з найважливіших сторінок української історії, тому пам'ять про неї, очевидно, і буде як основа ідентичності. Я думаю, що ми ще продовжимо цю розмову. Безумовно, ми звернемося і до дітей, і до їхніх, скажімо так, переживань, і їхнього досвіду взаємодії з Алеєю Слави. Це дуже цікава тема. І будемо далі думати над тим, яку роль відіграють оці сучасні вже новітні форми меморіалізації взагалі в розбудові українського суспільства і в його майбутньому, в збереженні нашої ідентичності. Це дуже важлива і велика тема. Я думаю, що ми ще поспілкуємося. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.